У Івано-Франківську ціна газу зросте для мешканців 9 гуртожитків. За словами прес-секретаря Івано-Франківського газзбуту Ігоря Марковського, минулого тижня компанія направила їм листи з попередженням про зміну тарифу. Якщо до 22 листопада мешканці не перекладуть договори, Івано-Франківський газзбут розірве вже існуючі угоди в односторонньому порядку. Ігор Марковський каже, що у жовтні кубометр газу для юридичних осіб вартував 38 гривень. Івано-Франківський газзбут звернувся з листами до уряду та національного регулятора з проханням прирівняти мешканців гуртожитків до побутових споживачів. На сьогодні ситуація така, що згідно листа, який ми отримали від Національної комісії, мешканців таких не вважають вони побутовими споживачами. Відповідно, знову ж таки, бувши свого часу так в вересні та підписаний меморандум, та теж, можливо, дехто очікував, що теж вирішить ситуацію. Та? Але уряд там, в рамках місцевого самоврядування, уряду і Нафтогазу, вони сказали, що постачальником останньої надії буде забезпечувати, знову ж таки, по пільговій ціні. Там вона для теплокомуненерго, для бюджетних установ та закладів охорони здоров'я. Там по ціні 16,80 постачається. Але знову ж таки, і відомчі, і гуртожитки навіть туди не попали. Тому і їм навіть, знову ж таки, постачальником останньої надії є Нафтогаз через свою дочірню компанію, але навіть мешканці знову гуртожитків не зможуть претендувати навіть на таку ціну, навіть 16 гривень. Михайло живе в одному з гуртожитків зі списку Івано-Франківського газзбуту. Ця будівля за адресою Довженка 5А вважається відомчою. Своє прізвище чоловік назвати відмовився. Каже, що зараз сплачує за комунальні послуги до 2000 гривень на місяць. Про підвищення ціни на газ чув. Ми платимо дуже найбагато. Якщо розібратися. А кімнати які? 12 квадратних метрів, 14 квадратних метрів, не усіх. А ребра, які ви бачили, не бачили. Можу показати, можу запросити. Пів ребра, по 5 цих пів ребер. А так холодно, досить холодно. Якщо нам ще піднімуть, прошу дуже, ми виживемо. Студенти за проживання у гуртожитках більше грошей через зростання ціни на газ платити не будуть. П'ятикурсник медичного університету Богдан Григорійчук 5 років живе в гуртожитку. Каже, університет жодного разу не підвищив вартість проживання зненацька. Я підписую договір, за яким я плачу на цілий рік певну суму, і вона не залежить від ціни комунальних послуг і взагалі ні від чого. Всі комунальні послуги у гуртожитку, включаючи користування газом, оплачують частково студенти, частково адміністрація медичного університету, розповідає завідувачка гуртожитком номер 4 Лілія Дейчаківська. Студенти платять 520 гривень за місяць за все, за опалення, за всі побутові послуги оплачують і за проживання в тому числі. В кінці місяця ми подаємо показники лічильників, вода, світло, газ. Ми подаємо усі дані в центральний корпус медичного університету, а університет передає по всіх інстанціях. Голова профкому вишу Юрій Солоджук говорить, що підвищення ціни на газ – це додаткові витрати для медичного університету. Через це цього року студентам, які на час карантину повернулись додому, можуть не відшкодувати вартість проживання. У трьох гуртожитках, які є для українських студентів, фактично проживає 100 людей. А може проживати біля тисячі. Ну, з тисячі проживає 100. Це 1/10 частина. Тобто, а гуртожиток не опалюється цілий. Тобто, якщо у гуртожитку є умовно 30 людей, 40 людей, то він опалюється цілий. Це гроші йдуть фактично на вітер викидаються. Це по-перше. По-друге, в минулому році так само було, коли дистанційне навчання, студенти всі роз'їжджалися, ну, хто додому, хто не жив, і їм компенсовували цю ціну або повертали або перераховували за як оплата за наступний рік. Станом на сьогодні, за словами Ігоря Марковського, у мешканців гуртожитків та відомчих квартир є два виходи – переукласти договор з підприємством з новою ціною на газ або ж розірвати існуючі домовленості і знайти нового постачальника газу. Ілона Захарук, Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.